Щороку одна людина продукує до 2 тонн сміття. В багатьох країнах його переробляють знову на ресурси. У Швеції 99% сміття використовують як паливо для електростанцій. В Британії з недоїдків роблять біогаз. А от японці пішли далі. Створили кафе на сміттєпереробному заводі. Так вони вирішили показати, скільки відходів ми виробляємо. Скляні вікна закладу виходять прямісінько на глибоку яму, де тонни сміття складаються для спалювання. У кафе не відчувається неприємного запаху, а за допомогою сенсорного екрана можна дізнатися, скільки сміття спалили протягом дня. Споживай із розумом.